Для мене особисто дуже важливо, що ми можемо констатувати, що Україна набула такої суб'єктності у північно-атлантичному світі і НАТО. І більше того, в самих суспільствах країн НАТО складається такий чіткий консенсус щодо членства НАТО. Для мене дуже важливо, це вже, знаєте, в політиків кажуть, як від зубів відскакують цифри, опитувань, які свідчать про те, що вже суспільства якраз країн НАТО визначилися про те, що вони хочуть бачити, і вже на цьому саміті вони очікували політичного запрошення України до НАТО. Це понад 70% американців, а понад 50% французів і німців. Для нас це дуже важливі показники, оскільки саме на суспільства повинні рівнятися і керівництво країн НАТО.